депутатській групі «Довіра» публікують підсумки роботи народних депутатів. Валерій Лунченко – народний депутат України, обраний по 71-му округу Закарпатської області. Заступник голови депутатської групи «Довіра», голова підкомітету з питань доходів і фінансування державного бюджету та державного боргу Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. За 2020 рік роботи Валерій Лунченко направив 524 звернення, в тому числі щодо субвенцій до органів місцевого самоврядування різних міністерств щодо вирішення питань жителів округу. Народний депутат направив 12 запитів до Кабінету міністрів України та керівників підприємств, установ і організацій. Йшлося і про заходи з подолання коронавірусної хвороби, питання медичної реформи та протипаводкової боротьби. Валерій Лунченко подав 24 законопроекти, серед яких 3 набули статусу чинного акту. За поточний рік нардеп провів 27 зустрічей з виборцями, 18 особистих прийомів, розповіли в довірі і про виділення коштів на ремонти та реконструкцію доріг, забезпечення необхідним обладнанням для відповідних умов, навчання та медицини, соціальної сфери, матеріальної підтримки та у боротьбі з інфекцією COVID-19.